Сьогодні в порядку денного стоїть надважливе питання цього дня. Це законопроект 4811, який вчора пройшов комітет, який ми будемо вимагати, щоб сьогодні був включено до порядку денного і було проголосовано за основу і в цілому. Це спецконфіскація грошей, вкрадених режимом Януковича. Досить грати в політичні ігри. Сьогодні буде принципове питання. Або ми повертаємо гроші Януковича в державний бюджет, або хтось хоче повернути гроші Януковичу. Сторожові пси грошей Януковича, які він вкрав в бюджету України, сьогодні не повинні перемагати. Повинні сьогодні перемогти відповідальність за бюджет України, відповідальність за наповнення, відповідальність громадян України за повернення грошей в бюджет. Хочу нагадати, що ці гроші передбачені в бюджеті на фінансування нашої обороноздатності. Є вже тривожні сигнали, що заводи недоотримують фінансування, це заводи, які випускають оборонну продукцію. Ми повинні, бачимо зараз, що на Сході є загострення ситуації, і захищати державу треба не життям наших солдат, а високотехнологічною зброєю. Тому сьогодні буде кардинально важливе питання. Або перемагають патріоти і депутати, які дійсно вболівають за Україну, або, врешті-решт, хтось намагає лобіювати повернення грошей Януковича. Цього не станеться. Були робочі наради, круглі столи. І наші опоненти, якщо в них були пропозиції, могли б зареєструвати альтернативний законопроект. Натомість нічого немає. Є законопроект, який будемо відстоювати ми. І Народний фронт відповідально заявляє, якщо його не буде проголосовано, ми не будемо голосувати за будь-які інші законопроекти. Немає сенсу. Немає сенсу говорити про підвищення соціальних стандартів. Немає сенсу говорити про будь-які реформи, якщо не буде основного – захисту нашої України.